Вчора ми роздумували над зустрічю Ісуса та сліпця, що Ісус проходив біля нього. Сьогодні чуємо теж, що Закхей виліз на смоківницю, щоб побачити Ісуса, бо він там мав проходити. То знову Ісус проходить містом, навколо є люди, йде натовп за ним, а є деякі люди, які хочуть цієї близької зустрічі з ним, які хочуть чогось більшого, ніж бути просто натовпом. І сьогодні цей Закхей, така загадкова досить особистість, бо начальник, багатий чоловік і хоче побачити Ісуса. Це щось таке надзвичайне. Євангеліє нам чітко підкреслює, що він був начальником митників і був багатий. І потім він в такому статусі вилазить на смоківницю, щоб побачити Ісуса. Можемо собі це представити, скільки потрібно йому було перейти якісь свої особисті межі, можливо, сором перед іншими людьми. Я начальник, та я перед іншими, як буду виглядати? Що про мене подумають інші люди, коли я це зроблю. Але він, це сильне бажання побачити Ісуса, він це реалізовує. Ісус говорив в Євангелії, читаємо, що багатому важко увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. А тут є, власне, приклад такого багатого чоловіка. Бо Ісус там говорить далі, що в Бога все можливе. В Бога все можливе. Тобто в історії Закхея, в його особистості є важливе це бажання. Він хоче побачити Ісуса. І йому ці його багатства, його статус в цьому не перешкоджає. Він хоче, і він цього добивається. Це віра, вона робить великі діла. Якщо людина хоче пізнавати Бога, вона буде це робити. Не буде мати жодних в цьому перешкод. Або навіть якщо якісь перешкоди з'являються, то вона буде це проходити. Якраз найбільше хотів би звернути на це увагу в нашому житті. Скільки є цього такого нашого людського, а що люди подумають, а що про мене скажуть, а якщо я знову піду на службу, а якщо я буду зі Святим Письмом, так як сьогодні багато чоловіків прийшли на службу і Святе Письмо з собою несуть, бо маємо зустріч після Святої Меси, а якщо хтось побачить, що я роблю знак Христа десь там в публічному місці, що про мене подумають. Але що є сильнішим? Те, що про мене подумають люди, чи те, що я хочу зустріти Ісуса? Поки це, що скажуть інші люди, сильніше, то ми будемо ховати свою віру. Будемо її десь там під, як Ісус говорить, ставити десь під ліжко, так, щоб ніхто не бачив цей світильник. Вона не буде світити іншим. Але якщо прагнення побачити Ісуса є настільки сильним, що воно горить в серці, ми будемо шукати цієї можливості зустрічі з ним. «Закхею, притьмом злізай», каже Ісус до цього багатого чоловіка. Можливо, не тільки з дерева, з цієї смоківниці потрібно йому злізти, але для того, щоб зустрітися з Ісусом, потрібно злізти із свого якогось свого багатства матеріального, але не тільки, своєї прив'язаності до такого способу життя. І Ісус оці слова, коли говорить «притьмом злізай, бо я сьогодні хочу бути в твоєму домі». Тобто вже сходь, я вже йду до тебе. Якщо ми би почули теж ці слова сьогодні, притьмом злізай, залиши щось там, що тебе
відволікає, що є перешкодою між мною і тобою, то, напевно, відразу ми би це зробили. Бо Закхей відразу сходить, відразу йде, щоб прийняти Ісуса. І написано, швидко зліз, прийняв Його радіючи. Радіючи, тобто оцей, це плід зустрічі з Ісусом, це радість. Правдива, щира, така глибока, Божа радість, яку ми від Нього отримуємо. Ісус хоче увійти в дім Закхея. І тут в сьогоднішньому Євангелії маємо два прагнення. Прагнення людини і прагнення Бога. Прагнення людини Закхея, грішного, слабкого, такого, який був. Але він прагне зустріти Бога, прагне Його побачити. І так само прагнення Бога. Він хоче увійти в Його дім. А увійти в Його дім – це не просто увійти в приміщення, в будівлю, але це увійти в Його життя, увійти в Його, все те, що Він має, що Він переживає, тобто стати вже господарем цього дому, і Закхей його приймає. Тоді можлива ця зустріч, коли ми злізаємо з дерева, тоді, коли ми щось можливо, щось, що є нашою опорою в житті, але це не є Бог, це залишаємо, так як Закхей, бо він, напевно, змінився, не знаємо історію його життя далі, але ця зустріч, напевно, його перемінила. Зустріч з Ісусом перемінює наше життя, робить його інакшим, робить його набагато кращим. Тож поставмо себе теж на місце цього Закхея, проаналізуємо, що є моїм, що є твоїм тим деревом, з якого треба злізти для того, щоб зустріти Христа і не тільки його побачити так здалека, але щоб реально впустити його в дім свого серця. Амінь.